Вітаю, друзі! У цьому відео я хочу показати вам, як легко створити пейзаж акрилом в такому сучасному напівабстрактному стилі з цікавою різноманітною текстурою. Наношу текстурну пасту довільними рухами. Я використовую кілька різних паст одночасно, щоб отримати в результаті більш різноманітну та цікаву текстуру. Пасти відрізняються зернистістю, консистенцією та кольором. Деякі мають такий колір від виробника, інші я попередньо затонувала акрилом. Дрібнозерниста паста дає рівний гладкий шар, більш зернисті після висихання нагадуватимуть наждачку. Останні я використовую і в області неба, але небагато, для різноманітності. Але загалом вони більше підходять для області гір, оскільки добре передають кам'янисту породу. Консистенція впливає на здатність тримати пік, і отже об'єм і чіткість форм після висихання. Склеюю шматочки рисового паперу і змішую їх з пастою для надання додаткової текстури та об'єму, що також допомагає знизити витрату текстурної пасти. Я люблю рисовий папір за його напівпрозорість, легкість та цікаві краї при відриванні шматочків. В деяких місцях посипаю текстурну пасту золою та вмішую її мастихіном. Зола надає сіруватий натуральний колір та невелику зернистість. Формую різні ділянки лугу різними текстурними пастами. Трикольорна паста в центрі після висихання розтріскається, імітуючи ділянку висохлого ґрунту. Краєм мастихіна прорізаю щоглу майбутнього вітрильника в текстурі неба і намічаю текстурною пастою продовження щогли та вітрильника. Інструментом Dots надаю додаткову текстуру ділянкам із майбутніми рослинами. Після висихання починаю тонувати небо широкими пензлями та валиком. Початкова неоднорідність кольору та структури паст дозволяє отримати цікаві візерунки при тонуванні. Дуже розбавленим водою акрилом наношу тонкий шар в область озера. Рідка напівпрозора фарба починає стікати, залишаючи відчуття водної поверхні вдалині. Продовжую працювати над небом,
приділяючи увагу тепер окремим ділянкам. Намагаюся найбільш виграшно обіграти текстури, що проступає. Далі починаю вводити колір на область поля та гір. Горам надаю помаранчевий відтінок, який вигідно контрастує із синім небом. Прокладаю стежку через поле до берега річки, зберігаючи закони перспективи. Ідучи вдалечінь, стежка звужується. Вводжу різні кольори зеленого на область поля. Відповідно до законів повітряної перспективи, роблю кольори на передньому плані більш насиченими, а біля горизонту приглушеними. Тонким пензлем промальовую вітрильник, поєднуючи його із щохлою.
останніх етапах вводжу яскраві плями кульбаб на передньому плані та посилюю контрастність текстури потрісканої землі та гір. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.